Олег Ляшко, Радикальна партія. Учора в Києві закінчився черговий саміт Україна-ЄС. Серед важливих різних політичних питань, які розглядалися на цьому саміті, обговорювалось також питання ринку земель в Україні. Ніхто за результатами саміту, ні влада, ні представники Єврокомісії не повідомили, але за нашою інформацією, питання відкриття ринку земель, продажу її іноземцям було ключовим питанням, одним із ключових під час вчорашніх зустрічей з єврочиновниками. Під відкриття ринку земель для іноземців Євросоюз пропонує 500 мільйонів євро чергової, як вони кажуть, допомоги, а насправді кредиту під проценти, які треба буде повертати. За продаж землі вчора на «Свободі слова» одній з телеканалів розказував представник «Слуги народу», що вони будуть робити, коли стануть владою в новому парламенті. Це перше прийняття закону про ринок земель. За продаж землі, а фактично за пограбунок села, за вбивство села, крім Зеленського і Порошенко, і Вакарчук. Усі за те, щоб продавати землю. То я хочу сказати, що ті, хто за продаж землі, вони за продаж України. Тому що коли нам розказують, що вільний ринок земель приведе інвестиції, в мене одне питання – хто купить цю землю? Наші іноземні конкуренти, транснаціональні корпорації, беруть кредити під 0,5% річних. А український фермер під 25% не може взяти, у нього немає коштів. Тому вся ця лабуда про продаж земель переслідує одну мету – залишити українських селян батраками, забрати останнє багатство, яке залишилось в української нації. Тому на відміну від нинішньої влади, яка пропонує вбивство села, пограбунок села, продаж землі іноземцям, а продаж землі іноземцям – це відсутня корова в селі, відсутніх робочих місць, отруєння колодязів, бджіл, тварин, дітей і людей. Наша альтернатива – процвітаюче українське село. Зміна державної політики, підтримка відновлення тваринництва, агропереробки. Україна за останні 7 років утричі наростила вивезення зернових із України. Селяни стали багатші? Ні. Тому що треба не зерно вивозити, а відновлювати робочі місця і агропереробку в селі, щоб селяни заробляли, а не трейдери, латифундісти і транснаціональні корпорації. А тим же людям, які хочуть продати свої земельні паї, ми пропонуємо створити державний земельний банк, який буде задорого у власників паїв викуповувати їх, земля залишатиметься в державній власності, людина отримає високу достойну плату за свій пай, і ця земля – це ресурс для наших фермерів, щоб давати цю землю фермерам, щоб вони розвивались, платили податки до місцевих громад і годували свої сім'ї. Отакий план Ляшка для землі, для